Це ж війна, люди вмирають, люди вбивають. Жалко дітей, дітей, солдатів, жалко. Покоління погибає, покоління. Ми то вже одійдемо. Нам вже все одно. А дітки, дітки. Я здесь родился, здесь мои родители. Вся моя родня отсюда. Куда я поеду? Работал здесь. И числюсь до сих пор на работе. А там куда? Все с чистого листа. Все, что нажито здесь. Бросать. Мне 55. Ты в чем доме? А так, мне уже 84 года. Стреляйся. Людей забираем, привозим покушать, привозим хлеб, привозим хлебушек, крупы, макароны, там, тушенка. Все, что можно покушать, все для того, чтобы люди кушали. Не скоропортящиеся продукты, так сказать. Ось. Це 152-й калібр. 152-й калібр. Гаубиця. Гаубиця. Гаубиця 152-го калібру. Це десь, напевно, з боку, зі сходу, зі сторони НПЗ. Десь звідти. Це приблизно 7-10 кілометрів від звідси.